Я вас вітаю в ефірі «Знято» – програма про кіно, кінопрокат та кіноіндустрію в Україні та світі. Ну і почнемо нашу сьогоднішню програму ми з інформації на появу, якої чекали кіномани усієї планети. Нарешті, традиційно, як і завжди, у січні представники вельмишановної американської кіноакадемії оголосили оскарівських номінантів. Хто ж ці найдостойніші з найдостойніших, ми дізнаємось просто зараз з нашого наступного матеріалу. Дивимось. Березня відбудеться церемонія нагородження лауреатів найпрестижнішої світової кінопремії «Оскар». За статуетку у номінації «Кращий фільм року» змагатимуться як визнані метри продюсерського та авторського кіно, так і зовсім несподівані сенсації кінопрокату 2013 року. Оскарівський лауреат Мартін Скорсезе, висунутий на здобуття премії і цьогоріч. «Вовк з Уолл-стріт» зображає реальну історію геніального гравця на біржі у виконанні Леонардо Ді Капріо. Саме завдяки цій ролі Ді Капріо сподівається врешті отримати свого першого, але вже давно заслуженого Оскара. Як відомо, в голлівудських трендах останніх років фільми засновані на реальних подіях. Саме такі картини переважатимуть цьогоріч і у номінації «Кращий фільм». Один з них – «Далласський клуб покупців». Дивовижна і напівкримінальна історія місцевої техаської зірки Родео, котрий несподівано для себе дізнається про те, що хворий на СНІД і вирішає допомогти собі та багатьом іншим вилікуватись від хвороби в оригінальний і до того ж зовсім нелегальний спосіб. «Небраска» – нова робота кіночарівника Олександра Пейна. Традиційно для режисера в основі доволі дивна історія літнього чоловіка, котрий пішки подорожує до Небраски. Монохромна картинка, звичний для Пейна закадровий текст, дивні діалоги і колоритні персонажі. Все це вражає своєю простотою і робить Небраску одним з кращих фільмів 2013 року. Режисерсько-продюсерська команда, що дотепер працювала над високобюджетними і гостросюжетними блокбастерами, як, наприклад, знаменита трилогія про суперагента Борна, наприкінці 2013-го видала доволі нетиповий для себе і амбіційний проєкт. «Капітан Філіпс» – екранізація реальних подій, що відбулись у 2008 році у водах Атлантики. Оскароносний Том Хенкс грає капітана американського судна, захопленого сомалійськими піратами. Доповнюють перелік номінантів на здобуття премії «Оскар» у найпрестижнішій категорії ще кілька визначних картин. «Афера по-американськи» за жанром авантюрний екшен із суперяскравими персонажами. «Філомена» – надзвичайно сумна, але життєва класична драма про літню жінку у пошуку власного сина, втраченого нею в молодості. І нарешті «12 років рабства». Епічна екранізація автобіографічного роману чорношкірого полоненого із заможної британської родини, проданого в рабство. Однією з переваг картини є блискучий акторський ансамбль, котрий доповнює участь суперзірок Бреда Піта та Бенедікта Камбербетча. Друзі, ми знову в студії. Це все ще програма «Знято», програма про кіно, кінопрокат та кіноіндустрію в Україні та світі. З попереднього нашого матеріалу ми дізнались, що стало приємною новиною один з найулюбленіших кіноакторів творчої групи програми «Знято». Я зараз кажу про Леонардо Ді Капріо, вкотре номінується на здобуття кінопремії «Оскар» як найкращий актор року. Ну, ми сподіваємося, що цю статуетку він нарешті отримує, зможе поставити собі десь на поличку. Власне, завдяки ролі у фільмі
Мартіна Скорсезе «Вовк з Уолл-стріт». Власне, і Скорсезе, і його картина теж, як ми дізнались з матеріалу, номіновані на Оскар в категоріях «Кращий режисер року» і «Кращий фільм 2013 року». Ну, а за океану ми нарешті повертаємось до Дніпропетровська і сьогодні говоритимемо, зокрема, про, ну, ми б це назвали, можливо, дніпропетровським аналогом премії «Оскар», та не тільки «Оскар», напевно, «Греммі», «Еммі», премії «Арт-Бієналі» та всіх інших, у всіх можливих видах мистецтва. В нашій студії вже з'явився сьогоднішній гість Віктор Дем'яненко, організатор і координатор премії «Артис», премія за досягнення у мистецтво, яка відбудеться зовсім скоро у Дніпропетровську. Добрий вечір, Віктор, я радий, що ви знайшли час до нас завітати. Ну, банальне питання, чому ви вважаєте, як організатор, що Дніпропетровську така премія потрібна? Тому що всі звиклися вже з думкою, що Дніпропетровськ таке індустріальне місто, тут зовсім мало простору лишається для якихось творчих проявів. Добрий вечір, дуже хороший питання. На самом деле, ця премія возникла как эксперимент больше. Меня всегда привлекало искусство, разные его жанры, и фотография, и музыка. Очень много друзей, знакомых в сфере искусств, да? Тех же музыкантов, каких-то фотографов, художников, писателей. Вот. Общаясь с ними, у меня возникала такая мысль, что вот недостаточно внимания к этим людям, как к личностям. Ведь каждый из них делает вот что-то интересное, да, но как-то вот локально все, да, то есть какие-то происходят литературные вечера, какие-то там небольшие концерты, вот, кто-то выбивается там уже на всеукраинскую арену, да, ездит с гастролями куда-то, вот, но все равно нет такой, скажем так, системы такого проекта, такой экспертной, да, вот группы, которая бы оценивала вообще вот всю культурную жизнь нашего города, да, все эти сферы искусства и отмечала наиболее достойных, наиболее активных, наиболее креативных людей, которые вот за прошедший год как-то себя проявили, что-то интересное организовали. Ну, естественно, главная цель, чтобы об этих людях больше узнали сами горожане. Тим не менше, дуже багато номінацій, як для такої відносно локальної, 32, якщо я не помиляюсь, номінації у всіх можливих видах мистецтва представлених. Це і хореографія, і музика, і література, так і літературні премії. Нас, як спеціалізований телевізійний проєкт, більш цікавить, звичайно, категорія, яка у вас називається «Відео». Там представлені 4 номінації, і, зокрема, але жодної немає під назвою «Фільм року». Все це фільми, короткометражні роботи, вони всі об'єднані під назвою «Відеоробота». Так, «Відеопроєкт года». Ну, мы думали над этим, над названиями категории, над тех формат, который принимается в каждую категорию. Вот. Изучив, скажем так, все результаты наших, скажем так, киношников местных, вот за год пришли к мнению, что не так много было снято действительно интересных работ, киноработ, которые, скажем так, рассчитаны на широкую публику. Вот. И поэтому решили немножко расширить эту номинацию, включив туда и, как бы, и короткометражные фильмы, и сериалы какие-то, ну и художественные, и документальные, чтобы максимально расширить круг кандидатов. Зокрема, у категорії відео ще є номінація «Кращий відеокліп», «Краща продакшн-студія». Власне, інформація для всіх, хто нас дивиться, для активних користувачів інтернету. Окрім того, що у премії існує журі, ще є можливість в інтернеті віддати голос. Творча група програми «Знято» вже зробила свій вибір. Можна оголосити? Не знаю. Ми голосували, чесно, ми голосували за фільм Ніка Васильєва «Смерть у день народження». Він номінований як краща відеоробота.
Щодо самої премії в матеріалізованому вигляді, щодо статуетки, всі звикли до таких канонічних якихось скульптурних мініатюр, якщо це Берлінале, то це ведмідь, якщо це Канне, то це якась пальмова гілка. Що буде у Дніпропетровському випадку? У нас теж буде своя статуетка, оригінальна авторська робота молодого дизайнера, ідея этой статуэтки, в общем-то, лежит на поверхности. Это кисть руки человека, которая держит лампочку. Ну, лампочка — это символ идеи вот какой-то вот просветленности, да, то есть вот интересной мысли. Віктор, я дякую, що ви знайшли час до нас завітати. Від вас коротенько запрошення до всіх зацікавлених, до всіх небайдужих, власне, на церемонію нагородження, якщо можна. Да, спасибо. Приглашаем всех на церемонию награждения премии «Артист», которая состоится 30 января в Миноре, в концертном зале. Это будет шоу-программа, выступление артистов и непосредственно само награждение наших номинантов. Дякуємо. Віктор Дем'яненко, організатор премії «Артис» за досягнення у мистецтві у Дніпропетровську, з нами сьогодні спілкувався в студії програми «Знято». Ну, а у наступному нашому матеріалі ми вирішили зробити невеличкий огляд, власне, номінантів категорії «Відео» і детальніше познайомитися з усіма номінованими відеороботами та відеокліпами. Дивимось. Дійди нарешті, що я нас рятую! Постійно! Ти хоч раз подумав про це? Ні! На повні почуття, на повторні відчуття, нас завжди чекають разом з тим, хто поруч з нами зараз. Но только без тебя.